Підтримати сімейні традиції, цікаво провести час і навчитися готувати картоплю по-селянськи з хрусткою скоринкою. На базі вільного простору «Репост» для добропільчан провели кулінарний майстер-клас «З любов'ю до бабусь». Організувати незвичне дозвілля для дорослих та маленьких городян вирішили місцеві активісти. Наша ціль все ж таки не так нагодувати, як зробити цей зв'язок поколінь, щоб було спілкування дітей та людей похилого віку, старшого віку, які б все ж таки навчали чомусь новому наших дітей. Ми робимо акцент на національні меншини, які знаходяться в нашому осередку, в нашій громаді. Рецептом запашної картоплі з учасниками ділиться родина Білицьких. Готувати улюблену страву прийшли усім складом. Беремо картоплю, ріжемо її, і вона стоїть у воді 30 хвилин, для того, щоб зайвий крохмал він вийшов. Потім ми її солимо за вкусом, додаємо базилик, суміш перців, чесник за бажанням, або багато, або його менше, хто як полюбляє. І ставимо його в духовку і до готовності. Після майстер-класу страву традиційно подають учасникам. Смаковим якостям картоплі маленькі кухарі дали найвищу оцінку. Тепер, кажуть, буде чим дивувати мам і тат. Ми все різали самі, все робили. Нам все розказували. Тепер ми будемо знати ще намного більше. Будемо мамам готувати, вони будуть нам радуватися. Я просто хотіла сьогодні у мами попросити щось приготувати. Ну, і так случилося, що нас пригласили сюди. Ну, і мені понравилось. Я захотіла вкусно дуже, але немножко сильно печене. Ну, теж вдома таке, яку-небудь зроблю сам вдома. Картопля дуже смачна. Майстер-класи у Добропіллі проводитимуть щотижня. Всього організатори запланували 16 таких заходів. Готувати будуть не тільки страву української кухні, а й інших національностей. Наприкінці циклу кулінарних тренінгів на учасників чекає розіграш та подарунки.